The drones of Great Britain played a key role in the advance of the Ukrainian army in the Kursk region. The Sunday Times reported this. According to the Sunday Times, the British government under the leadership of Keir Starmer deliberately decided not to hide the fact that it was supplying weapons to the Ukrainian armed forces in the Kursk region, reports. The newspaper notes that last week Starmer and Defense Secretary John Healey decided not so much to change the policy of supporting Ukraine as to change the tone and more openly recognize the degree of British involvement. An example is the fact that British Challenger 2 tanks are being used in the offensive. There won't be shying away from the idea of British weapons being used in Russia as part of Ukraine's defense. We don't want any uncertainty or nervousness over Britain's support at this critical moment, and a half-hearted or uncertain response might have indicated that. We should be proud that we've donated a kit that is helping Ukraine in their defense, the newspaper quoted a British government source as saying. British politicians believe that this will convince allies to help Ukraine more. In addition, it will make the British public realize that the country's security and economic well-being depend on events on the battlefield. The Sunday Times notes that tanks are not the only British weapon used by the Ukrainian armed forces in the Kursk region. The Ukrainian military also uses drones, but their type is not specified. Previously, the use of Maloy drones was known. They are not combat drones but are intended to provide troops or evacuate military personnel. Доброго здоров'я! Слава Україні! Героям слава, треба відповідати. Ви місцеві всі мешканці? Не розумієте язик наш ще? Ще не розумієте? Я зрозумів. Ми вас чудово розуміємо. Що, у вас все нормально? Все вистачає? Ніхто не обіжає? Що? Я не знаю, хто такий Віталік. Ніхто не обіжає, все достатньо вам. Да? Як, ви раді українців бачите чи ні? Ну, поки ви... Саме головне, зрівняти з тим, як ваші військові зайшли в Бучу і Ріпень, я вам хочу сказати, то... Саме головне, пити, їсти, єсть все, да? Взагалі, хорошо, да? Ні, питань нема, дивіться, перед вами без зброї стою, щоб, ну, а то там роздувають, що ми вас тут катуємо в суд же, понімаєте? Ні, оце ваші новини преподносять, ну да, преподносять, що ми вас тут вбиваємо. Ні телефонів, нічого ми не знаємо. Вакуумі, да? Це ви нам тільки говорите, а ми не знаємо. Командир, прекрасно в війні знаю, пропаганда, нагнітання. Спасибо вам, спасибо, да. А так в этом отношении обеспечили, молодцы. Все, благодарю вас. Да. Все, берегите себя, удачи вам. Да. Удачи. Да, все, давайте. Добрый день! Слава Украине! Что у вас, вы местные? Да. Все у вас хорошо, никто вас не обижает? Да кто там, есть-то ничего, бачите? Не, ну бачу, понабирали ж нормально. Понабирали, а что? Нема что? Ви скажіть, ви суд же самі? Ви місцеві мешканці? Я з границі. Ага. Ви мене там хату розбили, мене тут люди приютили. А ви місцеві самі? Да. Ну все нормально, українці вас не обіжають. Та ні, ми ж дружили, господи. Ну а хто в чому винен? Хто? Ну це все государство, правительство. Ми ж прості смертні. Все, я вам бажаю щастя, здоров'я. А там ото до п'ятерки, ага. Там ото є такий хмизняк, ото... ну, ті, ага. Обрізки, ага. Можна... Конечно, бери все, що хочете, це все ваше, ви що? Щоб супу зварити. Конечно, бери, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе. Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець? Так. Да? Що, вас українці не обіжають? Ні. Ні, у вас все їсти, пити, хватає всього?
Да если бит, мы магазины ограбили. Ага. Ну что делать? Не, ну правильно, правильно, конечно. Это же ваше все, это же не наше. Водички набрали питьевой, консервы взяли.